Одна пальчикова батарейка здатна отруїти хімічними сполуками та важкими металами ґрунт у радіусі 17 метрів. Такі результати досліджень німецьких вчених. А батарейки ми використовуємо тисячами. Безпечна утилізація та поглиблення переробки відходів – один із важливіших пунктів програми об'єднання «Самопоміч». Ми розуміємо, що сучасне розвинуте місто не може бути без здорової екології. Більше того, наш проект – це приклад, як люди можуть самостійно об'єднуватись для допомоги своєму місту, громаді. Проект «Еко-Тернопіль» – це ідеологія самопомочі у дії. Ми переконані, що тернополяни долучаться до екологічних проєктів самопомочі, адже у відповідальному місті мають бути відповідальні люди. У самопомочі вже є домовленість з львівським підприємством, котре займається утилізацією використаних батарейок без шкоди здоров'ю. Здати використані батарейки тернополяни можуть у 4 пунктах – магазин «Неотек» вулиця Руська, 9, торговий центр «Хоум Експрес» вулиця Чумацька, 1А, торговий центр «Гермес» вулиця Київська, 10Б та торговий центр «Подоляни» у кафе «Вареники».